Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком, Іваном Франком та Степаном Бандерою слава! Щирий привіт! Найкраще побажання з Івано-Франківська всім патріотам України надсилаю я, генерал-капелан УВР Борис Золодюк, Павло Дністер у 781-му фільмі «Поклик Христа і УПА», який ми знімаємо в особливий день. День Чистого четверга, який має назву у Великий четвер великого страсного останнього тижня перед Великоднем Христовим. І сьогодні, 16 квітня, щиро вітаю також я, що народився 93 роки тому назад папа Бенедикт XVI, який має дочекатися воскресіння із святими свого друга по життю, свого попередника, папу Івана Павла II, який вернеться не з гробу, а із чудо храму, що зійде в Польщу, з тисячою святих, і в тому чудо храмі, що зійде біля Чинхостови, біля місця, де особливо прославлена Пресвята Матір Божа, яка відома у нас як Гочівська, як Холмська, то головна ікона називається Ченхостовська. І тільки на тій іконі, нагадаю вам я, що ви бачите її справа на лиці Матінки Божої є шрам. І вона ще називається Карпатська Божа Мати. І є ще одна ікона тільки в світі, на правому боці якої знову ж таки є шрам, вона називається Іверська, або Іверія, це давня назва Грузії, або Кавказька, або вона ж Афонська Божа Мати, тому що сталося чудо, що ця ікона морем перемістилась, стоячи ікону, побачив монах на Афоні, і, власне, закликав братію, і братія молилась монаша, і та ікона до них далася в руки взяти, і поставили її в храмі, молилися перед нею, а коли заснули, то побачили, що вона пропала. Перелякали, що хтось крав ту ікону, шукали, і раптом побачила, що вона над вратами храму головного афонського входу у їхнє, ну, їхню ту, той скит, так? І зняли, подумали, хтось із монахів так повісив, треба зняти, треба ту ікону цілувати. Але, власне, наступного дня, коли проснулись, знову сталося те чудо, що та ікона висіла над вратами. Тому її назвали «Вратарниця». Бо вже третій раз не наважилися це робити, тому що була з'ява Пречистої Божої Матері, яка передала, що та ікона має чудом Божим із тих воріт, перед тим, як Бог відкриє брами раю Божого для війська Божого у цей світ, власне, і щоб воздати людям за добро, тим, які добрі, а тим, яким злим, карати їх за зло, то та ікона має прийти в ту країну і, власне, у ту область, у той край, де із сонця має зійти золотий новий Єрусалим, описаний 21-22 главі Откровень Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої, що описано місто 12-кілометрове шириною, довжиною, висотою, золоте, яке з діамантами, із смарагдами, із бірюзою, з іншими чудовими каменями, які будуть сіяти як веселка на тому, і будуть укладені як веселка на у тому місці. Власне, Господь Бог то місто зійшле в одній ж тій же годині, коли зійде чудо-храм там у Польщу, з якого воскресне Іван Павло II і Лех Качинський, до речі, як звичайний співак церковного хору він вернеться.
І людям буде говорити своєю дружиною Марією, як Богом проклятий антихрист Путін їх погубив, збив літак. Що про це я перший в світі сказав, що в 2010 році, ну, відео мені ліквідували, але десь є статті на сайті ЮА, повірте мені на слово, не хочу то все доказувати, бо хто слідкує за моєю діяльністю, знає, що я за правду йду, і правду говорю, і правду люблю, а правда наша, то є Христос Бог. І, власне, в той же день, з 19 по 20-ту годину у четвер під цю мелодію місячної сонати, нагадаю вам, мають сходити чудо-храми, і з них найбільше мають зійти саме на Івано-Франківщину, і саме тут має бути 77 храмів із 200, що з'їдуть в Україну. Гугліть пророцтво за 200 чудо-храмів, і побачите у фільмі місця, де в кожну область України Божа Мати показала мені видіння особисто, що це не є якісь видумки з боку, що я сам переконаний, впевнений, що саме так буде, дорогі люди. Я казав, що страшними Божими знаками є те, що, власне, на фронті гинуть юнаки, переважно молоді. І, ну, стаються певні катастрофи, стається, діточки умирають, ви чули недавно в Богунській, яка досі називається Кіровоградській області, мама, власне, пішла у справах, а діточок замкнула в хаті, і сталося так, значить, що троє діточок згоріло, а один хлопчик тільки порятувався, як не помиляюся, чи двоє, чи троє. І, власне, ми молимось за те, щоб Господь Бог повернув тих дітей, яких свої ж батьки скажуть, що це моя дитина. Це не є якийсь інопланетянин. І, власне, так само, як кожну майже сім'ю героїв наших, ті герої мають вернутися. Перед тим має вийти газета «Поклик», чудом Божим до них з'явитися в ніч, середина, четвер, нагадаю вам я, де буде писати слово від тих, що мають воскреснути рідних. І кожна та газета буде різнитися від іншої, тому що на першій сторінці тої газети «Поклик», власне, буде чудо-ікона Івано-Франківської Богородиці, яка буде із лівого боку, так як, знаєте, як кажуть, серце в людини зліва, так буде і ця ікона зліва, ось тут, під написом, тобто, від Івано-Франківська, так, від Божої Матінки, від Ісуса поклик іде. Кольорова газета буде, буде синьо-жовтий отак прапорець і червоно-чорний, розумієте, отака точно, власне, ікона має бути в формі яєчка, як великодне яєчко, так? Ця ікона, нагадаю вам, написана в 1942 році. І саме в тому році, вважається, була створена УПА, власне, і Папа Римський посвятив весь світ під любов серця Ісуса і Марії. У той страшний час, коли була друга всесвітня війна, яку зробили з метою знищення християнських націй, нацьковання одна на одну, власне, Богом прокляті, пайсаті, пархаті, які водночас нищили у тій війні тих, які не входили у їхню тайну секту, яка хоче зараз на Великдень під виглядом Христа з'явити лже-Христа. Це ми очікуємо, власне, в період з 18-го числа, із суботи, по свято Вознесіння. Скоріше всього, це буде, власне, на свято Воскресіння або на провідну неділю, після світлого тижня на понеділок, поживемо, побачимо, дорогі люди, але знаємо, що
Оцей, що кричать, що коронавірус, дуже ним московські попи заразились. Насправді вони симулюють це. І коли прийде той лже-Христос, вони будуть його славити, що ось вони були хворі, а він їх вилікував. Це будуть неправдиві чуда. Розумієте? І вони будуть говорити, що він запропонував чудом Божим, благословив зробити вакцину, там мудрих вчених із Московії знайдуть, які скажуть, що ось ми православні, нам Бог явився, він дав нам там формулу якусь, значить, якоїсь там вакцини, що ми її зробили, і щоб ми обов'язково всіх, значить, ту вакцину дали, і через неї люди будуть рятуватись. Через таблетки, через вакцини, всяке інше дурне. І найперше вони захочуть задурити Україну, розумієте? І вони зацікавлені, щоб люди зараз, ви знаєте, дійсно є хворі на цей коронавірус, але є ті, які вже мають цю вакцину, цю таблетку, які приймають її і які виходять з тої хвороби. Розумієте, як у вас щось болить, то дійсно Бог створив лікарів, мудрих лікарів, серед тих лікарів був апостол Лука, нагадаю вам я, і, власне, ну, ряд інших, які, ну, мали той талант, і святий лікар був в Італії, Джузеппе Москаті, який має вернутися святими, про якого є прекрасний фільм «Зціляюча любов», де в кінці фільму я показував вам в одному з моїх попередніх фільмів, подивіться, власне, є такий епізод, що Москаті насправді помер, але Бог через дав такий святий дух після смерті того Москаті, бо коли людина помирає, то Великий Святий Дух сходить на тих, за яких вона просила, що його друг, який при житті його не зумів покаятися, він в останні, у перші години після смерті того Москаті, він прийшов до його хати, він застав його живим у новому тілі, але який виглядав ніби як звичайно він старший чоловік. Уже, ну, під 50 років він мав. Так ось, то йому передав перстень. Перстень, який передала його перша любов, його перша дівчина, від якої він мав сина. І він не знав про це. І йому було сказано, що син, якого він прийняв через свою другу дружину, з якою він не міг мати дітей, то виявляється його рідний син, хлопчик, який сподобався його другій дружині. І, власне, потім він виходить, після цієї розмови, він дякує, обнімає Москаті, цілує його, каже, ми обов'язково маємо зустрітися, відзначити в нашій сім'ї таку велику подію. І потім він виходить на вулицю і бачить дуже багато людей, і перед ним проїжджає, власне, катафалк. Віз, запряжений кіньми, які везуть труну, так? І він каже, кого це хоронять? А чому так багато людей? А йому відповідають ті люди, ховають знаменитого лікаря. Ось, Москаті. А він каже, та як? Та я тільки що з ним бачився в його хаті. Змієте, а жіночка там якась йому каже, він помер ще вчора увечері. Змієте? Це неймовірне чудо. Це, власне, той чоловік, який, власне, зустрічався із уже з Москаті, який явився в другому тілі, так, святому, значить, він фінансував той фільм. Подивіться його, будь ласка. Подивіться в цей час на ті дурні фільми, які йдуть по різних телеканалах. А знайдіть слово те, яке дійсно святе, яке поможе вам. Подивіться фільми мої попередні, я себе не хвалю, але кажу, що по суті вони надзвичайно спасенні є для вас. По формі вони прості,
Власне, я казав, хто може досконаліше зняти відео на ті слова, що я відкажу від Бога, від Божої матінки, то будь ласка, я молюся за це. Значить, і ті ситуації, нагадаю вам, що саме під цю мелодію місячної сонати мають сходити чудохрами і в Італії воскресне, так як Франції, так як Іспанії, так як Польщі, тільки 1000 святих італійців і тільки 1000 святих французів, іспанців, поляків вернеться. Серед 1000 святих італійців вернеться Піо, як головний священик Італії. І, власне, саме Піо пророкував про те, що папою римським має стати Іван Павло ІІ. І сказав, що це йому передала Божа мати. Потім було передання вже покійного Піо, бо він в 68-му році помер, стигматик славний, і було передання від Катерини Емеріх, німецької стигматички, яка теж воскресне, що Івана Павла ІІ має змінити Бенедикт XVI. Саме тій славній стигматиці, яка померла в 1824 році, і Піо, Бог дав пророчий сон, як вони воскреслі є у Римі, який частково поруйнований, тому що був окупований Раш-Ордою китайською, і вони виводять за руки, попід руки старенького папу римського Бенедикта XVI, який має дочекатися цього всього і трошки помолодіти. Бог йому має дати сили іти, тому що зараз він вже не може ходити. І це знак, що він себе чує дуже зле, це знак про те, що саме цього року, власне, ми віримо, Господь Бог, після нападу Раш-Орди на Київ, на Європу, на Італію, після з'яви Лжехриста, чорноокого, чорноволосого, прийде на поміч нам до 21 дня. 3 рази по 7, 21, я говорив, що так Божа мати передала, що самий прихід Бога міг бути після влади Антихриста, яка мала тривати 3,5 роки в цьому світі. Але Бог, Божа мати, власне, упросили Бога Отця, щоб вибранці Божі, задля яких ті страшні часи будуть корочені, що вони терпіли менше. І вони упросили спочатку, що це рік буде терпінь, потім півроку, потім 3 місяці, потім місяць. І от зараз останнє, остаточне слово, що це буде не більше 21 дня для України. І для тих країн, які є християнські, в яких зійдуть чудо-храми, власне, в той же день, коли до України зійде Новий Єрусалим і чудо-храми, і в Новому Єрусалимі Бог буде керувати світом, поруч буде Срібний палац Богородиці, нагадаю вам я, і, власне, сходження тих чудо-храмів має бути, як я говорив, уже під мелодію місячної сонати, яку ви мали ласку Божу чути і зараз чуєте її, а вже святі будуть по небу на білих конях воїни Божі їхати під мелодію славного козацького маршу. І в тій ситуації подивіться, будь ласка, мою сторінку на Фейсбуці, де є цікаві новини. Власне, є інформація, що буде спецоперація РПЦ Великдень. Я пояснив, яка це буде спецоперація. Тут такого пояснення детальнішого, що я від Бога Божої Матінки дав, немає, але множте слово моє. І дивіться статтю «Борис Голодюк понад 50 років бачить і чує Богородицю». Сьогодні свято святого Микити, ім'я його означає «Переможець». Славний воїн він був. Власне, вітаю всіх, хто таке прекрасне ім'я має. І колись була Микитинська Січ, і у нас біля Франківська, у бік Січі, є славне село Микитинці.
де є храм Святого Микити дерев'яний, який має особливу Божу благодать. Вітання з чистим четвергом тоді, ну і згадують, що от Ісус умивав ноги апостолам, показуючи свою смиренність. Але найголовніше, що сталося в цьому дні, дорогі мої, це те, що Ісус, власне, встановив святе причастя, розповів, що коли людина вживає хліб і вино, то вона, власне, їсть тіло його і п'є кров його. Це неймовірно, розумієте? І що рано чи пізно сила Божа, якщо людина прийняла це причастя у церкві хоч раз, вона може ту людину змінити, очистити більше всього і очистити душу її і вивести на праведні шляхи. Тому, власне, сьогодні особливо увечері постарайтеся прийняти святе причастя, а завтра пам'ятайте, що таке щастя прийняття святого причастя ви не можете мати, бо тільки один раз на рік не робиться святе причастя у церкві, не відправляється та служба Божа, на якій чудом Божим створюється причастя, люди причащаються. Це є саме Велику П'ятницю. І Велику П'ятницю, Страсну П'ятницю, треба поцілувати плащаницю. І, власне, на жаль, зараз злі люди зробили все, щоб плащаниці ми, на жаль, не можемо поцілувати. І це один із Божих знаків, що після того, як це буде, і після того, як в суботу має статись так, що не зійде благодатний вогонь, і хоч він вже не сходить 5 років, але не зійде так, що можуть зірвати той храм на гробі Господньому. Молимось, щоб не сталося взриву того храму, який будуть імітувати нібито як землетрус. І в тій ситуації люди мають зрозуміти, що має прийти лжехристос, а після нього Ісус. Лжехристос має бути чорноокий, чорноволосий. Нагадаю вам, що вже 3 роки тільки в Московії є тип, якому видали паспорт, що він Ішуа Мешіах, нібито Ісус Христос. Офіційний державний паспорт. І саме цього придурка московські попи будуть величати, як нібито правдивого Бога, що воплотився серед них, як найбільш істинно православних. Ну і окрім нього ще будуть двійники, які йому будуть у Доросвітці допомагати. Але віримо, що це недовго буде тривати, бо до 15 травня край має прийти Бог, Божа Мати, і воскреснуть наші герої святі не з гробів, а сонця неба храмів. Амінь.